Станом на 9 січня у Миколаївському центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 3 на лікуванні перебувають 9 пацієнтів із захворюванням на туберкульоз, розповіла Леся Мазепа, сімейна лікарка. На первинному рівні ми маємо договір з НЦЗУ, згідно якого ми надаємо таким пацієнтам, хворим на туберкульоз і контактним, надаємо допомогу. У нашому центрі ПМСД номер 3 міста Миколаєва є флюорографічне обстеження, яке ніхто не відмінив, і ми до сих пір ним користуємося. Закликаємо групи населення проходити щорічно флюорографічне обстеження. Станом на 9 січня у місті 201 хворий на туберкульоз, розповів Віктор Фаюк, заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Перебіг захворювання має різні стадії. Ситуація в місті з туберкульозом залишається стабільна, але є деяке зростання захворюваності на туберкульоз. Є у нас тимчасово переміщені особи, які проживають, а вони можуть бути необстежені, інколи не знають, як звернутися, куди звернутися. Тому і відбувається зростання захворюваності. Якщо порівнювати з минулим 22-м роком, то в 22-му році у нас вперше захворіло на туберкульоз 185 осіб. У 2023 році у місті з'явилися хворі на туберкульоз серед дітей та підлітків, говорить Віктор Фаюк. За останніх декілька років, це на протязі доші, починаючи до війни, в нас серед дитячого населення туберкульоз не зустрічався. Минулий рік, 22-й, я маю в виду, в 22-му році у нас дітей не було захворівших на туберкульоз. На кінець 23-го року ми маємо 3 дітей, які захворіли на туберкульоз, і 4 підлітки. Для обстеження дитячого населення на виявлення туберкульозу використовують проби МАНТУ, розповідає Тетяна Диник, директорка лікувально-діагностичного центру. Що дуже сильно нас насторожує, це ріст захворюваності серед дитячого та підліткового населення. Ми зробили дуже детальний аналіз, розбор цих випадків захворювання серед дитячого підліткового населення, виявили, з яких сімей діти, в яких умовах проживали. І дійсно всі діти мали такі передумови для того, щоб захворіти на туберкульоз. Для того, аби на ранніх стадіях виявити хворобу, необхідно регулярно проходити базове медичне обстеження, рекомендує Віктор Фаюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.